Сусідство з ворогами. Хто стоїть за антивакцинаторами? СБУ повідомила про підозру лідеру антиковідників Остапу Стахіву і заблокувала їхню всеукраїнську мережу. Антивакцинатори закликали до насильницької зміни конституційного ладу та могли фінансуватись росіянами. Тож чи є московський слід у діяльності Стахіва? Та чому відомий сепаратист Кирило Стремоусов приїхав до Львова? Зеленський роздає по 1000 гривень. До того ж у програмі «Дія» і лише на конкретні послуги. Та чи справді це мотивуватиме людей щепитись? Усе на фоні можливих провокацій з боку Білорусі та загострення міграційної кризи. Чи не за крок до нової війни Україна зараз? Усе найважливіше у четвер, 18 листопада о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.